Україна знову відзначилася в світі, перша країна, де міністри подають заяви, потім відкликають. Прем'єр-міністр, ви пам'ятаєте, в тому уряді, коли, де був я, прем'єр-міністр також робив публічну заяву про те, що він іде, а потім він знову повернувся. Насправді зародився вірус політичного грипу в Україні. І цей вірус політичного грипу, на превеликий жаль, має дуже серйозні ускладнення. Ці ускладнення стосуються всієї влади. Перш за все, це прем'єр-міністр, безумовно, який є абсолютно політично безвідповідальна особа і персона. Друге, на превеликий жаль, президент купився на таку риторику прем'єр-міністра. І за того, що вони дуже тісно спілкуються по ночах, а може, у нього вибори не було? Напевно, він заразився оцим політичним грипом, наскільки тісно? Політичним грипом від прем'єр-міністра. І на превеликий жаль, теперішня коаліція у Верховній Раді, вона давно страждає оцим політичним грипом. Ви пам'ятаєте, ви наводили приклад про те, що Гордієнко щось сказав. А насправді перша заява була моя, коли я був міністром охорони здоров'я і в цій студії, про те, що є смотрящі в уряді, про те, що кришує Арсеній Петрович цих смотрящих разом з Мартиненком. Хіба не так? Так. І що, забули дуже швидко? Зараз такий самий камінь, сказав пан, кинув в город блоку Петра Порошенка пан Абрамавичус, як міністр. І назвав прізвище Кононенка. Але насправді прем'єр-міністр, будучи красивим, класним маніпулятором, пораженим оцим політичним вірусом, відігрався на президенту. І насправді він використав 4 міністрів, він використав Абрамавичус для того, щоб опустити по максимуму президента. І насправді відбувається дуже серйозна політична боротьба і ненависть, яка є усередині між боротьбі з прем'єр-міністром і з президентом. Тому що президент боявся в свій час, що прем'єр стане його конкурентом на майбутніх виборах. Зараз такої боязні вже немає. Як може президент, зараз представник блоку президента, звинувачувати Абрамавичуса, що він йде в блок Саакашвілі, коли ваш же президент призначив Саакашвілі губернатором? Я просто Саакашвілі, давайте слідчу частину програми. Далі, оце... А ви не йдете туди, ні? Насправді, безумовно, що ні. У нас є нова політична сила, яка є відповідальна, політична сила, яка має 400 депутатів після місцевих виборів, на відміну від Народного фронту, який побоявся. Називається Народний контроль. І ми про це теж не говорили. Давайте політичний піар Народного контролю, давайте за скупки. Не в тому справа. На превеликий жаль, 16-го числа, якби у нас був європейський прем'єр, а не псевдокамікадзе, чи псевдокуля в лоб, який відзиває свою кулю в лоб, чи як будь-який інший, він сам би вийшов до українського парламенту і до українського народу, розуміючи, що рейтинг довіри 0 або 1%, і попросив парламент підтвердіть, шановні депутати, ви обираєте український уряд, підтвердіть мою легітимність, дайте можливість мені працювати.